на тебе. Все. А якщо, ну, всяке може бути, якщо ти, якщо ви там стрілок, то якщо у нас дальність буде 500 оцим перехрестком. І пыталися його спасти, всі робили йому знеболюще. Тому що знаходиться, правильно? Провіряти його стан там кожен 3-5 хвилин. Тому, тому розділили етапи до медичних, до фельдшера, лікарів. Є, скажімо так, рівень основної медичної допомоги.